Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 29 липня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати дуже прикольний сорт. Він такий, я його саджав як декоративний коло двору. Сорт аличі середньопізнього терміну достигання грузинської селекції під назвою Лихни. Ось отакий має вигляд. Сорт невибагливий до умов вирощування, гарно грузе врожаєм, смачний. Зараз покажу, як він виглядає коло двору. У нього такі декоративні листя, особливо весна і початок літа такі темно-бордові. Зараз оце внутрішня сторона листів така, а тут зелена. Ну, коло двору прикольно смотриться, ось отак, туя зелена, алича лихни така червона, з червоними листями, потім персик іде зелений, дуже гарна, така декоративна. Отак підходиш і навіть не видно, що там є плоди. Оце розрізаний плод, а ось дивіться, зараз обірву, ось навіть люди підходять і не бачать. Ну, вона одного кольору, що листя, що плоди, що її коло двора навіть не обривають. А вже коли залазиш туди, бачиш, що тут є плодяки. Вони невеликі, розмір десь приблизно 40-50 грам максимум. Але вони дуже смачні, дуже корисні. Це дерево я нічим не обробляв хімією зовсім. Не від шкідників, не від хвороб. Бо сюди не доходжу з оприскувачем. Так, ну що, давайте зараз обірву його. І з вами промірюємо цукор і продегустуємо. В обичні годи він дозріває десь з 1 по 10 серпня. Оце шумний поїхав хлопець. Цей. А в цьому році, оце я пробую, то він вже дозрів. Уже можна його споживати спокійно. Плоди, ось дивіться, зараз зірву. От як натираєш, такого кольору, вони такі... Дуже гарні на вигляд. Так, давайте подивимось, яка вага плодів. 50, 55, 50, 48. Якщо буде дуже загружена, може бути по 40 грамів. 49. Це дерево в мене посаджено на підчепі Pumicelect, то можуть плоди бути теж не дуже великі, бо загрузка не дуже велика в мене. Так, ну ось отакі плоди. Плоди, як натираєш, дуже гарного кольору. Ось отакі. Вони такі аж перламутрів якісь. Так, давайте зараз розріжемо, попробуємо на смак. І подивимось, скільки цукру в даному сорті. М'якуш, от бачите, яка дуже гарного кольору. Сок. Сок червоний, такий прозоро-червоний. Соковита. Гарна. Так. Кісточка, ну, відділяється. Ну так. Вон, бачите, черв'ячок є. Ну я ж кажу, я її ні разу в цьому році не обробляв ні від чого. Хворобами вона не поражається, а ось черв'ячок може бути. Так, ну в принципі, хто хоче екологічно чисту культуру, без обробок, в принципі, можна сажати її. Буде трохи черв'ячком, а так хворобами вона не хворіє. Так. Ну. Ні, ну, м'якуш дуже гарна. Бачите, соковитий який. Бризган во всі сторони. Так, давайте зараз промірюємо цукор. Ну. П'ятнадцять. Так, ну це нормально. 15 – це дуже добре. Пробуємо на смак тепер.
приємний присмак. Вона солодка, так само є трохи збалансованої кислинки. Вона приємна, не кисла, не кислить. Дуже соковита. Кісточка відділяється ось отак, погано. Можна сказати, не відділяється. М'якуш аж тане у роті. От зараз мені присмак чимось віддає трохи вишеньки і винограду. Але солодкий такий, не кислий присмак вишні, ні. Приємний смак, дуже добрий. Мені дуже подобається вона. Вона йде як декоративна така культура і ще й дає смачні класні плоди. І немалого розміру такі. Це нормальний розмір, 50 грамів.